Барви Поділля є такою собі платформою для молодих дизайнерів, котрі лише починають своє сходження на модний Олімп, і чудовою нагодою показати свої творіння широкій аудиторії. В нашому конкурсі беруть участь 27 колекцій. З них є колекції з Володимир-Волинська, є колекції з Тернополя, Вінниці, а також з Хмельницького. Колекції є, які беруть вперше участь автори, а є автори, які працюють уже другий рік з нами на Барвах Поділля. Розкажіть, за якими критеріями оцінюють учасників та їхні колекції одягу? Ну, студенти намагаються, учасники намагаються зробити модні тенденції, прослідкувати. Також вони повинні бути композиційно злагоджені, вони повинні мати центр. І також сучасні матеріали використовують, крій різний. На розсуд журі та глядачів дизайнери-початківці представили майже три десятка колекцій, котрі вражали своєю креативністю та різноманіттям. До слова, усі учасники самі розробляли концепції своїх колекцій та самі працювали над пошиттям вбрання.